Край землі, як це умовний такий стан свідомості, стан якогось філософського роздуму під час нічних прогулянок набережними. Ну і край землі – це ніби край перед стрибком в невідомість, перед якимось роздумом, рішенням, прийманням рішення якогось. Тобто невідомі темні глибини і земля. Я ці роботи вже виставляв і пройшов якийсь час, і тепер я можу подивитись на них по-іншому. Пройшов час. Тобто я змінився, роботи не змінились, вони для мене якісь тепер інші. Ну і це цікаво, і хотілося показати людям. В сучасних умовах, в сучасному соціально-політичному контексті ці роботи мені здалися дуже промовистими. І зачепила саме те, що ті сенси, які, можливо, не вкладав автор, будучи за кордоном, або там, коли він думав про Крим у 2011 році, ці сенси якось почали говорити самі за себе, перебуваючи у нашому 2018 році. Тобто отой край світу, який спочатку міг мислитися художником просто як якась межа, причому ця межа часом могла бути якоюсь внутрішньою межею, до якої можна дійти, і ти тоді можеш поставити питання, а що буде, якщо її перетнути? Тобто, що буде за тим краєм? І якщо ці питання автор міг собі ставити тоді, коли він працював над цією серією в 2011 році, то, в принципі, ті самі питання, вони не втрачають своєї актуальності і для мене звучать більш гостріше, коли ми говоримо про ці питання сьогодні.